Кредитним лімітом на карті постійно користується жителька Миколаєва Олена. Жінка розповідає, з початком повномасштабної війни банк не нараховує кредитні відсотки. Гроші витрачає на їжу та на оплату комунальних платежів. Користуюсь до сих пір. У нас не було, не знімали проценти деякий час. Ну, кое-що було краще. На їжу і одяг, якщо там щось таке. Оплата комунальних платежів. Економіст Андрій Зінченко пояснює, банки дозволяють користуватися кредитними грошима. Утім, клієнт зобов'язаний погасити заборгованість. Є окремі категорії кредитів, таких, наприклад, як там овердрафт. Вони фактично дозволяють клієнту піти у мінус по поточному рахунку, тобто це не окремий якийсь там кредит, який видається на конкретну суму. Це можливість, скажімо так, тимчасово перевищувати баланс позитивний. У безпосереднього клієнта має бути певна фінансова модель, яка дозволяє йому розуміти, де він візьме гроші на погашення цих зобов'язань. Банки дозволяли клієнтам користуватися коштами на кредитних картках, розповідає Євгенія Протасюк. Відкривати нові рахунки та підвищувати кредитні ліміти було недоступно. З 24 лютого, з моменту введення військового стану, будь-які кредитні операції ми припинили здійснювати. І вже з урахуванням того, наскільки Миколаївщина перебувала в зоні активних бойових дій, з урахуванням тих наказів Міністерства реінтеграції, які були запроваджені в минулому році, де визначались переліки територій, на яких проводилися бойові дії, ми вже з середини року почали рухатися спільно з головним офісом в процесі відновлення кредитування. В державному банку кредити для внутрішніх клієнтів видає 7 установ на Миколаївщині. Беззаставне кредитування почали відновлювати з грудня минулого року. Вплинуло на це рішення деокупація Херсона. З кредитами під заставу інша ситуація, говорить Євгенія. Відповідно, і вже такі продажі в нас відбувалися більш в четвертому кварталі. На сьогоднішній день у нас видано 4 автокредити і ще 2 клієнти, які вже на завершальній стадії отримання. І на сьогоднішній день у нас лише 3 відділення, 3. Це по заставним кредитам, це Первомайськ, це Южноукраїнськ, це Арбузинка, які ми отримали рішення і мають змогу на цих установах клієнти отримувати заставні кредити. Відновлення видачі кредитів на прифронтових територіях говорить про те, що банки не передбачають подальших ризиків в цих регіонах, вважає економіст Андрій Зінченко. Саме зараз активізувалися комерційні банки з питання видачі кредитів населенню. Це, в першу чергу, споживчі кредити та інші. Про що це говорить? Це говорить в першу чергу про те, що скорингові системи банків, які є сьогодні, вони закладають зменшення ризиків у подальшому в цих регіонах. А отже, це говорить про те, що банки бачать перспективи відновлення економічної активності та залучення населення до певних економічних активностей. Відповідно, перспектива повернення цих кредитів банками оцінюється як вірогідна. Останній рік, як ми знаємо, банкам було вкрай важко. Перші місяці ми бачили навіть такі варіанти, як трансформування стабілізаційних кредитів Національного банку України у облігації внутрішньої державної позики. Тобто пару місяців навіть таке було. Це дозволило якимось чином банкам утриматися на плаву. В березні очікується рішення центрального апарату державних комерційних банків про розширення кількості відділень в прифронтових територіях, які можуть видавати кредити під заставу. Рішення базуватиметься на наказі Міністерства реінтеграції про визначений перелік територій, де велися або ведуться, чи можливі бойові дії, зазначає Євгенія Протасюк. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.